Добрий вечір. Ми знову з вами під абажуром. Я Наталя Паляниця, запрошую телеглядачів і радіослухачів. Наші діти зараз дуже багато сидять біля комп'ютерів годинами. Наші діти малорухливі, наші діти хворіють. Ну, проблема дійсно існує. І один із виходів з цієї проблеми – це однозначно віддати дитину в спортивну секцію. Дитина має займатися спортом. Принаймні, у цьому точно переконана моя сьогоднішня гостя. Це достатньо титулована постать. Вона є неодноразовою чемпіонкою України дзюдо, вона є чемпіонкою Європи і світу самбо, вона є майстром міжнародного класу і також вона є директором і тренером дитячої юнацької спортивної школи «Динамо». Це Оксана Полепчук. Я дуже рада бачити її у себе в студії. Добрий вечір. Добрий вечір. Оксан, дивись, от дійсно, якщо батьки мають бажання віддати дитину в спортивну секцію, і дитина сильно того хоче, ну, звичайно, в батьків от перший отой критерій, заради чого? Щоб дитина була здорова. Які мотивації в дитини, ми поговоримо зараз також. І я точно знаю, що дзюдо – це така певна філософія, і ми будемо тут говорити не тільки про здоров'я фізичне, але й про здоров'я душі, про здоров'я розуму, і оце все поєднання в гармонії. Що може дати дитині дзюдо от в цьому напрямку? Ну, по-перше, дзюдо – це дійсно вид спорту, який не тільки спорт, несе певну філософію, в перекладі дзюдо означає гнучкий шлях до перемоги, що означає, тобто, не тільки фізична сила, а й розум і, скажімо так, інтуїція, щоб допомагала. Дзюдо – олімпійський вид спорту, він сьогодні надзвичайно популярний, дуже важко стати чемпіоном чи переможцем змагань. Через те, обласних, що дуже багато є спортсменів? Так, дуже високий рівень змагань, тому що на рівні України у нас зараз багато чемпіонів Європи, чемпіон світу, тобто є олімпійські медалі, тобто це говорить про те, що цей вид спорту має високий рівень підготовки, тому щоб стати спортсменом-дзюдоїстом, я говорю про високий спорт, про спорт високих досягнень, тобто попасти в збірну, потрібно багато працювати. Але оскільки ми сьогодні говоримо про дітей, то все починається з першого заняття, все починається, скажімо так, коли дитина переступила поріг школи, секції, коли вона зайшла в зал, тут вже, скажімо так, потрібно більше проявляти творчості для тренера, тому що всі діти, вони індивідуальні, вони всі цікаві, кожен приходить зі своїми цілями, ну, скажімо так, приходить. А це одразу видно, от чого дитина прийшла в секцію чи ні? Чи це потім тільки відкривається? Ні, буває так, що, знаєте, багатьох дітей приводять дійсно батьки, просто щоб не сидів вдома. В дитини зацікавленості як такої на початку може і не бути. Не всіх, ну, як кажу, як... І, ну, бувають такі, просто батьки приводять, щоб відволікти від сидіння за... Тобто тієї усвідомленості у дитини, власне, і немає. Ну, і вже наше завдання тут саме зацікавити дітей, щоб вони полюбили дзюдо, так як я є представником, і взагалі полюбили спорт і полюбили здоровий образ життя. Тобто, щоб були активними, були здоровими. Тобто, приходять діти, скажімо так, тренер сьогодні як скульптор. Ой, тут стільки багато і скульптор, і психолог, педагог, тобто це не тільки спортсмен, як такий. Дитина приходить, деякі приходять вже з амбіціями, з цими дітьми також цікаво працювати, тобто вже в них вже є настрій на добитися чогось, тобто всі різні, всі цікаві, всі... Кожен по-своєму є. Оксана, ну у вас десь біля 20 років, напевно, тренерського стажу, так? Так, більше 20 років. І, в принципі, одразу помітно і можна робити якісь певні висновки відносно того, що саме мотивує дітей до спорту. Можна говорити про те, як вони розвиваються під час своїх тренувань. Ну, скажімо так, щороку приходять інші діти, тобто в них... Також змінюємося ми, змінюються діти, тобто в них світогляд трошки... Що значить інший? Ну, як сказати, щороку, тобто якщо раніше
приходили, ну, від, так і зараз, в принципі, принцип спортивної школи – робити відбір талановитих дітей. Тобто, якщо дитина, яка не має, резерв, якщо брати, да, да, якщо дитина не має там якихось певних навичків, то якби в спортивну школу їй важко потрапити. Але сьогодні настільки, якби все рухається вперед, і ми розвиваємося в такому напрямку, ну, як я можу відмовити дитині, яку… яка хоче займатися, але в неї немає здібностей. Це вже моє завдання, скажімо так, зробити так, щоб дитина зацікавилась і досягла якогось маленького успіху. Навіть може мова не йти успіху перемоги, перемоги а успіху, на змаганнях. Для себе, так? Успіху для тобто себе, тому що… там характер змінився, самодисципліна якась певна. Так, саме це є на сьогоднішній день, як, ну, на мене, я не знаю, в кожній дитині хочу мотивувати її просто до занять спортом і досягти маленької перемоги над собою. Тобто, якщо вона не вміє віджиматися, нехай це буде один раз, це вже перемога, але я завжди кажу, що зупинятися на досягнутому ніколи не можна, потрібно йти вперед. І це повинно бути у вас по життю. Тобто, якщо ви щось добилися в житті, потрібно йти далі, тобто, розвиватися, дзюдо, зупинятися. Тобто, допомагає, ну, як і будь-який, по суті, спорт, він допомагає дійсно розвивати оті життєві цілі. Ми були на тренуванні, от буквально нещодавно були на тренуванні в Оксани Полевчук, ми бачили цих діток. І ми також з ними порозмовляли. Оксана не бачила і не чула, про що ми запитували. Зараз ми зможемо це і їй показати, і вам. Колись я дуже хотів займатися спортом, і я попросив батьків, щоб вони мене записали на якийсь спорт. Мені папа предложив піти на дзюдо, японський від спорту. Дзюдо – це моя радість. Просто коли я займаюся дзюдом, то в мене дуже багато сил появляється. Перший день, коли я прийшов, я спочатку трошечки злякався. Я не знав, що це за спорт і як в ньому, що потрібно робити. Але мій тренер підійшов до мене і сказав, не бійся, давай я тобі допоможу, покажу, що робити. Я люблю дзюдо, тому що це олімпійський вид спорту, і він мені дуже сильно подобається. Бо тут можна боротись, тут є багато друзів. І все. За це я люблю дзюдо. Мені подобається на дзюдо ходити, бо мені треба витрачати сили. А сили – це мені як якась блискавка. Ну, я не можу без сил. Я тільки, коли хочу сили, то я тільки займаюся спортом. То в мене з'являються сили. Ну, дзюдо. У мене є вдома такі люди, ну, типу, м'які такі, як отам на дзюдо. Знаєте таке? То в мене є вдома турнік, гантелі і оці люди на татамі. У мене ще є така кімната сама спортивна, там татамі теж є. То я там свої прийоми іспитую. Я б хотів зайняти перші місця і стати олімпійським чемпіоном України. Так, я хочу стати олімпійським чемпіоном, виграти багато змагань, турнірів, завоювати багато кубків. Я мрію стати відомим дзюдоїстом, як Георгій Зантрай. Я хочу українським бути чемпіоном. Вот
Бачите, які ж вони милі ці діти. А вони дійсно такі розумні, такі кожен з них має такий певний стержень. Мотивовані вже. Бачиш, це їм що по 7, відбувається? 7-8 років. Так, що діти, вони націлені на перемоги. Діти націлені на те, що вони в майбутньому стануть олімпійськими чемпіонами. І як би ми тут не говорили з тобою, та, що не всі діти стануть. Все одно діти мають мати от перед собою оту планку. І, власне, цю планку вони собі самі ставлять. Ну, дійсно, цікавий сюжет, несподівано. Ну, в принципі, не те, що несподівано, просто діти мотивовані. Для мене це задоволення тренерське. Як для тренера, да, то взагалі. Так, ну, працюємо і, скажімо так, приходячи в секцію, займаючись любим видом спорту, навіть якщо візьмемо любий інший, кожен обирає для себе той, який йому найбільше подобається. Що мені подобається, ну, в дзюдо, знаєте, ми не тільки вчимо прийоми, там, кувирочки, акробатика, в нас, в принципі, це різносторонній розвиток дитини, ну, ще приділяється багато уваги філософії дзюдо. Тобто, якщо помітили, в залі висить 5 принципів дзюдо, в першу чергу це повага. Тобто поважати, ми вчимо дітей поважати один одного в залі, поважати це місце, в якому вони займаються, поважати батьків. І, тобто повага йде до всього. Самоконтроль, тобто один з принципів дзюдо. Тобто повинні себе контролювати, не, скажімо так, агресивно не відноситись до всього. Не дивлячись на це, що це вид бойових мистецтв. Діти приходять дуже агресивні, тобто або дуже спокійні. Ну, різні, скажімо так. Є і агресивні діти, так, не знаю, ну, це тренування, тобто десь хтось когось зачепив, штовхнув і зразу йде Відповідна реакція, да. Тобто ми їх ще, тих, хто дуже агресивний, вчимо стримувати цю агресію і направляти її саме на досягнення перемоги. Тобто я завжди кажу, тут не потрібно зараз перемогти. Ти переможи, коли буде чесна сутичка, тобто на змаганнях, або, ну, такі робимо змагальні поєдинки, ну, під час тренування. Повага, напевно, до противника також іде. Ну, дійсно, ну, повага до суперника – це є самим основним принципом дзюдо, тому що, скажімо, це майже у всіх видах єдиноборства, тобто є привітання на початку сутички і в кінці сутички. Це означає, що на початку ти запрошуєш суперника до чесного поєдинку, в кінці, незалежно від результату, ти або дякуєш йому за чесний поєдинок, або дякуєш йому за той урок, якщо ти програв, який він тобі припідніс, і ти можеш, і ти знаєш, над чим тобі працювати далі. Так, і ще які принципи? От, ну, це, по-перше, контроль, я вже казала, повага. Тобто тут багато можна, знаєте, розширювати. Розширювати ці... Добре. Тоді давайте, Оксана, ось про що. Це діти, так? І вони прийшли в спорт. І от ми зараз багато говоримо про те, що вони бажають перемог, постійних перемог. Але не буває великої перемоги без таких маленьких якихось поразок, так, на тих чи інших змаганнях. От що саме ви говорите цим дітям, коли вони програють, для того, щоб вони дійсно не пішли зі спорту, бо ж це діти, вони достатньо емоційні. Я програв, все, я більше не хочу займатися, все, я це покину, я піду до щось інше. Мене цікавить це, і мене цікавить, як ви знову ж таки мотивуєте батьків, тому що для них теж, можливо, навіть ще більш, найбільш важливо, щоб їхня дитина перемагала завжди і всюди. Ну, дійсно, є такий в дітей дуже сильний емоційний стрес, коли вони програють. Ну, не всіх, кожен реагує якось по-різному, є хто спокійніше ставиться. Ну, взагалі, дуже часто, коли все, я не буду займатися, в мене нічого не виходить, я програю. Я завжди пояснюю те, що це тільки початковий етап, що цей результат – це є учоба. І будь-який програш на даному етапі – це тільки крок вперед, тому що ти не допрацював. Потрібно працювати, працювати, працювати. Тобто, любий програш – це, можливо, навіть, знаєте, як важливіше, більш стимулює, якщо правильно пояснити, будь-який знайти програш, підхід. Це лише старт. Початок нового старту. Тобто це більш стимулюючий момент, тому що коли дитина виграє, виграє, виграє,
І потім якийсь определенний період все рівно, ну, це десь добуде, може так бути поразка, тоді вже дуже важче справитися з цими емоціями пізніше. Тобто, ну, щоб тобто не зациклюватись. Добре. І а тому батькам я пояснюю, угу, що не потрібно зациклюватись На перемогах або на якихось, ну, да, щоб, зрозуміло, що дитина хоче кубок, хоче медаль, хоче грамоту, ну, ви знаєте, ну, якби ми рівняємось на міжнародний досвід, тобто у французів, в італійців, там, початківці, тобто дитина програла, виграла, її аплодують, тобто що вона вийшла на татамі, це вже перемога, тому що є так багато дітей, що взагалі не можуть вийти на татамі, перебороти саме цей страх, що він повинен вийти на змагання, і всі будуть дивитися, як він бореться. Тобто це вже також є маленька перемога. Тому якби я також батькам пояснюю, що, ну, програш – це, ну, стимулювання, тобто потрібно, і щоб вони підтримували, і щоб ніколи дитину не казали, от дивись, як там Петя чи Федя, от він переміг, а ти не можеш, такого не можна дітям казати, ну, якби ніколи, тобто Оксана, порівнювати колись їх. Я зустрічалася з вами, це було 22 роки тому, майже, ну, буквально за декілька років після того, як ви стали чемпіонкою світу. І тоді ви сказали таке певне життєве кредо, а ми його зараз вам покажемо і дізнаємося, чи воно змінилося, чи ні. Давайте подивимося. Є така китайська притча, там, де є такі слова. В битвах жизни не всегда побеждает самый сильный или самый смелый, но рано или поздно тот, кто побеждает, оказывается тем, кто считал себя на это способным. Я думаю, що це не тільки в спорті, це взагалі в житті є таке кредо. Ну, ось такою була Оксана Пилипчук. У тому 1996 році, мені здається, що майже не змінилося. Кредо змінилося чи ні? Ні, кредо не змінилося, навпаки, ще підсилилось. Там ще до того ще є слова, це якби кінцева фраза вислову, там є ще попередні слова. Якщо ти вважаєш себе розбитим, ти дійсно розбит. Якщо ти думаєш, що не зможеш, значить не сумієш. Якщо ти сумніваєшся в чому-то, то почти нічого не вийде. Ну і далі ця фраза. Тобто мені здається, що ця фраза, вона є, дійсно стимулює. І неважливо, які в тебе природні дані, неприродні дані. Тобто якщо ти хочеш, ти досягнеш своєї цілі, своєї мети. Тобто, ну, в принципі, знаєте, я вдячна, скажімо так, так склалося, що, в принципі, я займаюся улюбленою справою, мені це подобається. Тобто, коли дійсно, коли робота співпадає з, якби, ну, і хобі, і робота, ну, да, і якби і це співпадає, да, я, ну, скажімо так, дякую Домбровському Геннадію Власовичу, який привів мене, скажімо, був керівником і якби побачив мені той потенціал, який, я сподіваюся, що не погасне. Оксана, звичайно, от ви зараз згадали постать Домбровський, та ваш тренер, я його теж, до речі, пам'ятаю дуже добре. І навіть запитання таке також хотіло, бо в нас в житті в кожного є якісь знакові постаті. Та? От, якщо ми б зараз от згадали таких людей, от в вашому житті, це от крім Домбровського, хто ще? Ну, хочу подякувати своїм батькам, які мене підтримували, мамі, в першу чергу. Мамусь, я тебе люблю. І доньці, яка мене підтримує. Вони мене деколи, скажімо так, рівнують до роботи, тому що на роботі я більший час. Тобто десь, можливо, не стільки уваги, скільки хотілось би, але я думаю, що вони не ображаються на мене. 14 років. Вона займається дзюдо? Вона дзюдо займалася, якби зараз просто ходить для себе на дзюдо. Ну, пішла на легку атлетику. А в неї які ще захоплення? Ну, любить малювати, скажімо так, більш творчі. Така. В неї більше в творчі чи в спорт, це ж таки? Ну, не знаю, вона поки що себе шукає. Угу. Але мама пишається, я так бачу, да, донечка, однозначно. Да.
Ми завжди, ну, час від часу, скажімо так, озираємося в минуле, та живемо, це нормально і правильно, живемо сьогоденням, думаємо щось там собі на майбутнє. Чи на сьогодні, от в Оксани Пилипчук, є оте озирання час від часу туди, от 93-й, 4-й рік, коли дійсно от найтакий пік вашої кар'єри, можна сказати, коли ви дійсно стали і чемпіонкою Європи, і світу самбо. Чи часто ви озираєтеся і згадуєте от саме ці епізоди? Ну, буває, та, дійсно, ну, без, якби, без минулого немає майбутнього, але, ви знаєте, мені набагато приємніше, що серед вихованців, учнів, які прийшли такими ж от хлопчиками, як тільки що ми дивилися, да, є майстри спорту і міжнародного класу, хотілося б згадати, це Володимир Лахман, майстер спорту міжнародного класу, Антон Савицький, член збірної команди на сьогоднішній день, майстер спорту Олександр Романюк. Тобто є чим пишатися і, скажімо так, сьогодні потенціал у нас молодь до 16 років, є чемпіони України, призери України. Тобто один з вихованців, Дмитро Буділовський, зараз кращий тренер спортивної школи, також тренує дітей. Так, також вихованець. Скажем, це є якби не тільки там, да, тренування, діти, тобто це також такий фундамент, ті люди, які біля мене, я думаю, що це той колектив, який мене оточує. Ну, я щаслива, що ці люди як біля мене, поєднувати якби і директор, і тренер. Ну, я ж кажу, завдяки колективу, який мене підтримує на адміністративній роботі, де директор, тобто мене розуміють і підтримують, і, скажімо… Оксан, а дзюдо – це жіночий вид спорту? Дзюдо – це, скажімо, універсальний вид спорту. Тобто, якщо подивитися, може, хто цікавився, у нас є чемпіонка Європи, 16-літня Дар'я Білодід. Ну, дівчинка просто модель. По зовнішності. По зовнішності. Угу. Не поступається моделям європейського чи світового класу. Тобто, це не можна сказати там, це просто… До речі, я от хотіла запитати, да, от, наприклад, коли там тренери, ну, приходить дитина, да, і вони одразу десь приблизно по статурі, по якихось фізичних даних можуть там приблизно визначити, оце ця дитина краще всього їй піти там на баскетбол, тому що вона висока, цей там на біг, тому що там ноги довгі чи щось. От коли приходять до вас діти, чи можете ви одразу от визначити, що саме ці якості, які є в цій дитині, фізичні, я маю на увазі, вони підходять під східні єдиноборства? Ну, дійсно, знаєте, як проводяться там нормативні тести, все, але ж, як я вже казала, в принципі, ми не відмовляємо нікому, тому що саме, не знаю, особливо для мене цікаво створювати там, де… А, є складнощі. Да, є складнощі. Тобто знайти підхід до кожної дитини – це і складно, і це творча робота. Тобто, можливо, не все виходить, як хотілося б, але я думаю, що хто мене знає, ну, не ображається. Знову ж таки, повертаюся до тренування, на якому були, і я зі сторони побачила, який ви тренер. А що відчувають і побачили ваші вихованці, ви зараз також це почуєте. Оксана Михайлівна дуже вимовлива і серйозна, і гарна. Я люблю таких тренерів. Оксана Михайлівна – тренер, добре, розумний. Щедрий, сильний, така хороша. Не дуже строга, нормальна. Ну, я гадаю, що тут майже без коментарів. Нормальна, хороша і гарна. Ну, тому що, я вже казала, ми стараємося знайти підхід до кожної дитини. Для когось, можливо, строгий підхід, тому що, щоб не розслаблявся. От як хлопчик сказав. Щоб не розслаблявся. Мені подобається, да, такий йому тренер. Такий підхід, а до когось, можливо, більш такий
постепенний підхід. Uh-huh. Ну, я ж кажу, головне, це я завжди кажу і батькам, і дітям, що повинні займатися, ну, поки вчитесь в школі, вас нічого вам не заважає займатися спортом, займатися обраним видом спорту. Наразі дзюдо. Далі вже, як життя складеться, вищий навчальний заклад будете продовжувати, добре. Ну, і це за умови, якщо ну, дійсно не визначила, що вже да, я хочу стати спортсменом, членом збірної команди України, тоді ми вже працюємо по-іншому, тоді зовсім інші вимоги, інша методика викладання, скажімо так, вже все по-іншому, розробляємо навчальні-тренувальні збори, плани підготовки приємно, і так речі, далі. Приємно, до речі, що ваше спілкування з дітьми не тільки за, ну, в межах тренувальних залів, воно розширюється, ви разом їздите на море, це оздоровчі табори, та разом їздите і ходите в гори. От, да. Які емоції там отримаєте, чого вони вас навчають вже в такій обстановці? Дійсно, це ще одна, скажімо так, ну, це, скажімо, ми формуємо колектив саме такий, тому що діти вчаться дружити по-справжньому, знаходять собі справжніх друзів. Вони, ну, скажімо, 10-12 днів на морі без батьків спілкуються один з одним, тому що в межах залу це 2 години спілкування. Да, ми дружимо, якби, а тут зовсім все по-іншому. Це нові відносини, зовсім інше життя, скажімо інше так. Середовище. Інше середовище, так. Да. І тому, якби, дійсно, ці табори, вони організовують дітей, вони вчаться спілкуватися. Тут вже і старші, і середні, і молодші, всі починають спілкуватися, дружити. І тоді вже, виходить, тоді стержень тої команди, якої от, хотілося б, щоб дійсно була команда. Дух, команда зароджується. Да. Неважливо, я ж кажу, неважливо там чемпіон чи початківець. Тобто тут вони всі об'єднуються просто в друзів, в такий більш сімейний, скажімо, коло сімейного. А про що мріє Оксана Полипчук саме от на цьому етапі свого життя? Ну, мрії – це, звичайно, добре. І якщо брати в плані мрії досягнення спортсменів. Звісно, кожен тренер мріє, щоб його учень потрапив на Олімпіаду, досягнув олімпійських вершин. Ну, хочу, щоб діти, які займаються, які потрапили в школу нашу, які прийшли, скажімо, прийшли до нас, щоб стали хорошими людьми, гарними, скажімо так, достойними і чесними по життю, щоб були дружніми, завжди допомагали один одному, щоб спілкувалися. Напевно, це головне, що можна. Я не знаю, я вірю в те, що я от колись почую, значить, олімпійський чемпіон з Хмельницького, такий-то тренер Оксана Полипчук. Оксана, дуже дякую вам за участь у програмі «Під абажуром». Було цікаво, хочу вам побажати дійсно процвітання і школі, і дійсно, щоб дітки, які приходять до вас, щоб вони і людьми були хорошими в подальшому, та? І спортсменами класними. Дякую вам за запрошення і чекаємо. Приходьте до нас займатися дзюдо, тому що це чудовий вид спорту. Я вам дуже дякую. І дякую нашим глядачам і слухачам, що були разом із нами. Це була програма «Під абажуром». Сьогодні у мене в гостях була Оксана Полипчук. І до наступних зустрічей.